І бідність – це не відсутність коштів, це відсутність цілей. Якщо в тебе немає цілі, в тебе куча проблем. І якщо ти не знаєш, куди ти йдеш, куди ти рухаєшся, в тебе там ціла куча проблем. Тому проблема не в грошах, проблема в голові. Якщо ти не знаєш, куди ти йдеш, якщо ти не знаєш, що тобі робити сьогодні, завтра і так далі. Але якщо я тебе спитаю, яка в тебе ціль або мрія в житті? Більшість людей скаже, та ну яка там ціль, яка там мрія, ось зарплату получить би там, та їсти купити, і все. От на цьому ми зациклені, розумієш? Тому бідність – це зовсім про інше. Це не про гроші. Це про мізки. Як вони в тебе настроєні. Про що ти думаєш, про що ти мрієш. От у цьому причина бідності. Але багато людей просто цього не розуміють. Тому я так думаю, що ти мене більше не побачиш. А якщо підпишешся, будеш зростати. Кожен день. Гарного дня тобі.